Найгірший кошмар будь-якого водія наяву. В Україні подорожчало пальне. В очікуванні нових цін власники чотириколісних заполонили заправки. А соцмережами розлетілися фото та відео кількакілометрових авточерг. Та чи були приводи для паніки насправді? Наскільки подорожчали бензин, дизель і газ? Та чи ростиме їх ціна й надалі? Дізнавалася наша Ніколь Савченко. Паливна лихоманка охопила всю Україну. Напередодні Дня Ікс водії вишукувалися в чималенькі черги біля місцевих АЗС. То часу, коли завтра подорожає бенз на 12 гривень десь, і вже на заправках очередь. Сьогодні ще можна купити по 47. Нові ціни на пальне сполохали не всіх, та неприємний присмак все ж таки залишили. У мене є знижка, в як це називається, маю еп, де пробиваємо по QR-коду і маю знижку на кожен літр і бензину, і газу. Люди, які їздять, завжди їздили, їздять і будуть їздити. Це в мене робоча машина, тому кожен день вони достатньо великий пробіг, тому для мене, для роботи буде це відчутно. З моїми пробігами набагато не хватить. А деякі навіть замислились змінити засіб пересування. Може бути, там якусь електричну буду купляти, чи може бути на скутер на якийсь ще під час пересяду, чи просто, я не знаю, я ж говорю, газом. Починю газову установку, тут є газ, буду на газу їздити. Та поки що панікувати зарано, кажуть експерти. Насправді пальне на АЗС подорожчало всього на кілька гривень. Водночас ця цифра не кінцева. Ціни зростатимуть й надалі. Загалом дизельне пальне подорожчає приблизно на 4-5 гривень на кожному літрі. Бензин подорожчає трішки більше і приблизно буде плюс 6 гривень на кожному літрі. Що стосується газу автомобільного, то подорожчання буде в районі 2-3 гривень кожного літа. Очікувана надбавка у ціні не нова. Якщо до початку війни податок на додану вартість становить 20%, а акциз на дизельне пальне дорівнював 139,5 євро, бензини акциз дорівнював 213,5 євро, то з початку війни держава було прийнято рішення зменшити податкове навантаження і податок на додану вартість становив всього-навсього 7%. А акцизи були прирівняні до 100 євро з кожної тонни, що для дизеля, і так само для бензину. З липня ж держава знову повертає ці показники до довоєнних, що й викликало подорожчання пального. Робиться це тому, що державний бюджет України є єдиним джерелом фінансування нашої оборони і фінансування армії. Західні кошти, які нам надають, вони йдуть виключно на невійськові, гуманітарні, соціальні потреби. Відповідно, всі розуміємо, що грошей треба багато, і цей крок зумовлений саме цим. Та й прогнозовані ціни ще можуть змінитися. Ціни будуть поступово зростати протягом липня, можливо, ще й буде там початок серпня це знаменувати. Не виключено, що подорожчання буде не таким значним через те, що не виключено падіння цін там світових, тобто закупівельних, і це може компенсувати частину зростання податкового навантаження. Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».